Налобний ліхтар Brennenstuhl Lux Premium незамінний у ситуації, коли обидві руки повинні бути вільними. Ліхтарик забезпечує світловий потік потужністю до 200 люменів. Дальність освітлення – 100 метрів. Час безперервної роботи у максимальному режимі – 4 години. Живлення – 3 батарейки АА, які є в комплекті. Ліхтар має 4 робочі режими – 100%, 40%, 100% плюс червоний маячок позаду та режим SOS. Оптична частина ліхтаря має безступеневе регулювання фокусу та кута нахилу. Ліхтар ідеально пасуватиме для бігу, їзди на велосипеді, риболовлі, полювання.